Ковбаска по-волинськи завжди додають зернятка гірчиці. Вона всмоктує в себе лишнє сало, і ковбаска стає крихкою. Різати її не потрібно, її потрібно буде ламати. Оця вишня, вона дасть нам враження от двійної смакоти. Перше, це смаженої ковбаси, і друге, трошки підкопченої ковбаси. Відчуєте це, можна просто ковтнути свій язик. Цю ковбаску ми викладаємо прямо на ці гілочки. Отак буде виглядати вона, бачите, прямо на гілочки. Покриваємо фольгою на 15 хвилин. Чуємо, як вона там шкварчить. Це мелодія моєї печі. Така пахнуча, як ви бачите, і аромат. Не переверши.